знищені будівлі і техніка вартістю 26 мільйонів гривень, неотриманий прибуток не менше 30 мільйонів. Керівниця сільськогосподарського виробничого кооперативу Людмила Голуб розповіла кореспондентам Суспільного про збитки підприємства за час повномасштабної війни і про те, як відновлюють кооператив. Займаюся тваринництвом і рослинництвом. Раніше ми це приміщення використовували для зберігання овочів. Капусту, картоплю зберігали, буряк, морку. Тепер воно аварійне, відновленню не підлягає, його треба тільки зносити. Постійні обстріли села і господарства почалися 12 березня 2022 року, говорить Людмила Голуб. Від того ж дня припинилося постачання електроенергії до села. А коли обстріли посилилися, люди почали виїздити. В самий такий пік обстрілів, це вже червень, липень, серпень, на селі проживало всього-навсього 9 чоловік. Це на все село. А до початку бойових дій у нас було 1200 всього населення. Але господарство продовжувало працювати. Керівниця каже, що шукали різні варіанти, як вивезти худобу. Ніхто не погоджувався сюди із перевізників заїхати, тому що в будь-який момент починалися обстріли. Угадати, коли це буде, неможливо було. І як тільки бачили, з безпілотника фіксували, що сюди йде якась трохи більш других габаритів машина, зразу починався обстріл. Наверно, самий важкий для нас день був, це коли до нас приїхали фури грузитися коровами. Ну і лупили, як могли. Побили фури, побили все, що могли. Ми сиділи під стіночками, перелякані. Наверно, не так воно і було. Це таке саме таке страшне. А в той день потім ще загинув наш головний інженер. Зрештою, говорить Людмила Голуб, частину стада купили підприємство зі Львівської області. До 24 лютого у господарстві було 267 голів великої рогатої худоби, з них 130 – дійне стадо. Нині, відповідно, 20 і 10. Працювали 65 людей, зараз 32. Обладнання у нас було сучасне, молокопровід, все молоко було по трубам, жодної ручної праці, ручного доїння не було. Планували закупити молодняк, оновити ферму. Микола Простріла працює у цьому господарстві, що змінювало статус і форму власності з 1969 року. Каже, що наступного місяця йому виповниться 70, але продовжує працювати. Згадує, як цього року збирали соняшник на цьому полі. Звісно, приємно було вибирати. Приходимо в цей край, прильот туди прийшов. Йдемо в той край, прильот сюди прийшов. В общем, вертольоти наші, ну, в общем, весело було. Через те, що село і поля перебували у зоні бойових дій, каже Людмила Голуб, минулого року не змогли отримати навіть державну дотацію. Сподіваються на якусь допомогу. А поки відновлюють виробництво власними силами. Наприклад, цей трактор збирали з двох інших, які постраждали від обстрілів. Хоч що-то воно є, воно робоче і воно їде. І саме головне. І в полях вибирає, між рядку робила. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.